Це фінальний поєдинок Флоріки Лучич на чемпіонаті світу з панкратіону. Вона змагалась проти росіянки та перемогла достроково. Це дозволило їй вшосте стати чемпіонкою світу. Спортсменки вже зустрічались раніше на змаганнях такого рівня. Минулого разу теж перемогла Флоріка. На цьому чемпіонаті світі я бачила, що вона була дуже налаштована на мене. Хотіла, напевно, взяти матч-реванш. Вона дуже вийшла така заряжена, психологічно налаштована. По балам вона вела цілий поєдинок. В цьому бою змогла я переламати якби хід поєдинку. Одна сутичка на чемпіонаті триває 4 хвилини. Перемогу можна здобути двома способами: набрати більше балів під час поєдинку або зробити больовий чи задушливий прийоми та перемогти достроково. Чемпіонат відбувся у Харкові. Участь брали спортсмени з 18 країн. Нині Флоріка вже повернулася зі змагань та продовжує тренуватись. Дівчина розповідає, що зазвичай займається що 2 дні по 1,5 години. Під час підготовки до змагань навантаження збільшує. Я люблю тренуватись з хлопцями підлітками. 16, 15, 14 років. Якщо тренер ставить спарринг зі старшими хлопцями, вони десь там можуть пожаліти, десь менше сили. А от ті іменно хлопчики, вони з тобою на рівні працюють на всю силу, вони тебе не жаліють. З ними важко досить працювати мені, але ти ростеш. Зараз Флоріці 28 років. Вона почала займатися панкратіоном у 20. До цього спортом не цікавилась, а танцювала і планувала стати хореографкою. Перше тренування я, звичайно, пам'ятаю, тому що до цього моменту я місяць свого якби друга просила, щоб він поговорив з моїм з теперішнім моїм тренером, щоб він мене взяв на тренування, тому що він не дуже хотів брати дівчат, бо дівчата якби для нього не дуже серйозні, вони там місяць-два походять і пропадають. Через 2 роки дівчина стала чемпіонкою України та прийшла на чемпіонат Європи. Вона була дуже наполеглива на початку і от була в залі, вона жила в гуртожитку. Я як зараз пам'ятаю, що я навіть їй десь сказав: «Флора, вже сьогодні хватить, іди додому». Тому що це було 5 годин, 6 годин, і вона от по 2-3 групи, поки я тренував, вона завжди була в залі. Раніше їздити на тренування було важче, оскільки фінансування спортсмени шукали самі. Зараз допомагає Федерація панкратіону та спонсори. Перші мої чемпіонати Європи, світу ми старалися, і мама десь шукала, і тренер спонсорів шукав, тобто своїми силами. Зараз вже трішки краща ситуація. Надалі дівчина хоче спробувати змагатись у змішаних бойових мистецтвах ММА. Соломія Соловей, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.